Раїса Давудова – активна учасниця ветеранських змагань. Спочатку вона відстояла футбольну гру на нуль, а потім взяла призове місце у змаганнях з дартсу. Тепер час тягати залізяки, тим паче, що є певний досвід, жартує жінка. Ходимо, займаємося, мені це подобається. А як не участвувати? Якщо я займаюся цим, то треба і на змаганнях бути. А у побуті пакети з магазину, да, носити ті важкі, так? Стараюсь так, щоб чоловік, але деколи він не бачить навіть, що я несу. І це тренування. Тренування. Особистий рекорд Раїси Давудової – підняття штанги вагою 30 кілограмів у жимі лежачі. Майже 100 кілограмів – це вже досягнення Сергія Лаєвського. За словами ветерана війни, пауерліфтинг – не його вид спорту, а тому буде радий будь-якому результату. Підтримуватиме батька, молодший Лаєвський, Георгій. Він теж буде змагатися, але серед дітей. Позитивно налаштовані, хочемо позмагатися. Я думаю, це більше як... Я думаю, для нас це буде як спілкування, зустріч з друзями, з побратимами, і це якби нас для нас це така буде. Компанія, можна так сказати. Назар Лозовий має у власній спортивній колекції безліч високих нагород, але в інших дисциплінах. Пауерліфтингом займається менше року, тому говорити про якісь нові досягнення ще зарано, переконує учасник ігор. Збільшив свою вагу на помості не сильно. Максимум, що на початку показував, це 115, а зараз 125. Тобто прогрес є? Прогрес є. Як я це бачу, це незначний прогрес, але я значно укріпив своє тіло, я поліпшив свою техніку, і все завдяки тренерам, які зі мною працюють. Тренер, який опікується залізними хлопцями та дівчатами, Олександр Гончар. У нього вже виробився свій підхід до занять з ветеранами. Перша наша ціль – це відновити здоров'я та морально-психологічний стан. Якщо ми бачимо і дивимося, що є в чоловіка, в людини наснага і фізичні можливості перерости в якийсь змагальний спорт, то ми міняємо систему підготовки і готуємо до навантажень, які будуть в нього на змагання. На змагання з пауерліфтингу, які пройдуть найближчої суботи, заявлено більше 30 учасників. Крім ветеранів та членів їх родин, піднімати вагу будуть представники рятувальної та патрульної служби – нацгвардійці. Медалі розігруватимуться у розділі «Жим лежачі». Відмінність тільки одна – ветерані війни розділять за видами травм. Про важливість проведення подібних змагань у нашому місті говорить багато прихильників спорту. Це дуже хороша реабілітація. Повернення до мирного життя людей, і коли люди переключаються, особливо коли мають якісь успіхи, досягнення саме в спорті, це мотивує. Криворізька команда нескорених, яка нещодавно повернулася з національних відбіркових змагань, вирішила передати до музею спортивної слави почесну нагороду. Така медаль була всім учасникам дана. Але до неї ще йшли дипломи за перше, друге, третє місце. Я вважаю, що ця медаль вона повинна бути в нашому музеї нескорених. Це наш тренер, нас тренує, як і жимлежачі, так і загальна фізподготовка. Це і гребля, та це все, я вважаю, що плавання також треба займатися штангою, гантелями, інші види спорту. Так що це у нас всіх така от команда, ті, хто приймав участь в Києві. От, в нас все-таки куточок нескорених. Велика подяка від клубу. Ірко Ноненко, Андрій Славний. Цей день.